9 травня – знаменний день в історії. Проте для громади села Межиріч цього року він став ще більш особливим. Історико-краєзнавчий музей, котрий за 5 років став окрасою села, що на Канівщині, урочисто передали громаді. Ініціатором його створення стала Межирічська громадська організація ветеранів війни та праці та, зокрема, її голова Григорій Марченко. Музей ми зробили безкоштовно. Це принципова річ, щоб зробити музей безкоштовний, щоб усі люди могли мати доступ до справжньої інформації і до справжніх героїв. Не до тих, яких нам нав'язують, а до тих, які звільняли Європу від фашизму і звільнили нас від усього рабства. Добрі починання активістів та місцевої громади підтримали партія «Опозиційна платформа за життя» та безпосередньо народний депутат України Василь Німченко. Шановні земляки, я коли узнав, що тут у вас відкривається оце освітянське джерело, яким є історичний краєзнавчий музей, я його подивився, знаєте, тут є що подивитися і є чому поучитися. І я хотів би, щоб селяни, хто проживає тут, чи хто в гості приїжджає, чи наліто приїжджають внуки до когось, ви знаєте, тут щебіть який всіх в селі, ви знаєте, не мені вам розказувати, щоб вони заходили, дивились і узнавали, що ж воно таке отюг і що таке лампа, де гніт є 8-й номер чи гніт є 12-й номер. Ви знаєте, що це таке? По ширині гніт в лампі, коли крутять, так 8-й менше керосину розтрачувалось, чим 12-й. Отак селяни вели економіку. Коли він був портний мішив, то він включав 12-й. А коли там поїсти чи посидіть у хаті, то горів гніт 8-го розміру. Я про що кажу? Я кажу про економічне, рачительне відношення людей. І ці люди, які, знаючи оце, і пам'ятають, і відзначають День перемоги, це велика нація. Це велика нація. І ця нація є переможець, самостійний переможець. І хто не буде на терезах вимірювати, хто більше. Ми можемо тільки виміряти, де більше було горя. Більше горя, тому що кожен п'ятий склав свою голову за незалежність цієї України. І ми перед пам'яттю їх, ми перед долею майбутніх і пам'яттю пращурів, ми повинні завжди пам'ятати, що 9 мая 1945 року визнано після підписання капітуляції 8 мая, 9-го визнано День перемоги над гітлерівською Германією. За 5 років вдалося зібрати понад 1000 цікавих експонатів. Серед них чимало предметів давнього побуту, військової атрибутики та історичних документів. Унікальності деяких експонатів можуть позаздрити навіть чимало обласних краєзнавчих музеїв. Ми сьогодні приїхали в село Межиріч Канівського району. К сожалению, карантин. Мы хотели сделать сегодня открытие музея, но не получается. Все-таки мы закон чтим. Поэтому сегодня мы только передали установочные документы на экспонаты, которые здесь мы приобретали, которые мы помогали именно директору и местному АТГ Межирическому. Здесь проходили очень серьезные бои. И вот я, знаете, вот когда учился в школе, мне рассказывали, что в Дагестане там была семья, в которой было 11 мужчин, и все погибли полностью. Вот здесь, вот, например, в Межиричи семья Майченко, это отец и 5 сыновей, погибли тоже самое все. Вот я вот с этим столкнулся. Здесь порядка 140 человек только с Межирича, которые погибли. В музее, если вы там снимали или будете снимать, вы увидите, все фотографии всех людей полностью есть. Я считаю, что директору честь и хвала Григорию Петровичу, который 4 года своими силами создавал этот музей. Мы с всей организацией помогали ему, покупали экспонаты, помогали материалы, которые он просил. Наконец-то этот музей уже закончен, он запустится. Будут ходить детки наши, будут приезжать люди, смотреть, потому что мы обязаны знать свою историю. Мы обязаны знать тех людей, которые погибли за наше будущее, и чтить ветеранов, которые на сегодняшний день живут. Василь Німченко висловив переконання, що такі осередки культури і освіти допоможуть зберегти пам'ять про героїчне минуле. А тому мають бути зорганізовані в кожному населеному пункті, в кожній громаді. З вашого дозволу, щоб я хочу передати, воно були користування територіальні громади. Це перший акт, і це він зроблений перший на території, на теренах України, коли краєзнавчий історичний музей, тим більше музей пам'яті
нічого не забуто, відкривається і передається в користуванні територіальної громади і безперечно всім громадянам, хто забажає проїжджий, прохожий, пробігаючий, подивитись, поінтересуватись і щось для себе взяти на свій розвиток, свого інтелекту і розуміння історії. А там є, що подивіться, я так передаю. І я ще хочу передати, оця книжка, це Ірклієвська громада, Ірклієвська територіальна громада по ту сторону Дніпра. Це вона видала теж, це односельчани, і тут є усе. Те, що змогли знайти. Починається тих, хто загинув. І ми запросили з Російської Федерації, з архівів, все, які були наградні листи. І вони тут є. Архіви, не горять. Вони пишуть, вона що, тут є один є чоловік, у того дві награди. Да? Це, кстати, мій дядько. Перша награда за те, що він виніс з поля бою 52 чоловіка, прямо тут написано. А второй раз уже работая, тоже написано, работая под Ленинградом, он вынес 17. Причем дважды вступал в рукопашный бой, чтобы отбить раненых у немцев. И его в 64-м году нашел он сержант, а его нашел орден боевого красного знамени. Он не офицер, но был награжден за такие дела. Но это интересно, никто ничего не знал. И он не знал про эти наградные, к сожалению, и также мною. Поэтому я думаю, что мы на месте будем работать. Вот, Олег, мы давайте придумаем здесь, попробуем найти, и пусть оно будет, и рядышком будет лежать. Это будет объединять два берега Днепра. Это левый берег, а это правый будет берег. Тем более мы знаем, что Канев рядом, какие бои еще за Канев, и при отступлении, и при наступлении. Поэтому... Запросили священика, котрий святив історико-краєзнавчий музей Межирицької громади. А також учасники урочистого заходу не забули про тих, хто ціною власного життя у роки Другої світової відвоював свободу. Сьогодні у нас 9 мая, це великий праздник, реально дуже великий праздник. Ми повинні це пам'ятати, ми повинні це чтити, почитати погибших, говорити спасибо, хто залишився живий. І тому я пропоную, давайте сьогодні ми всі разом включимо пісню «День Победы» і всі разом її споємо. Запускаємо. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые у пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы.